Майже 200 тонн відходів тварин виявили на межі мікрорайону Кущівка, Кропивницького та Кіровоградського району. У скотомогильнику працівники районної Держпродспоживслужби знайшли кістки худоби та рештки рослинної їжі, яку споживали тварини. Більше Марія Староста розповість. Відходи тварин знайшли в мікрорайоні Кущівка ось у цьому басейні. Заїхати сюди можна з території двох підприємств – скотобійні та лісопилки. Тут дві ями – одна пуста, інша наповнена рештками тварин. Там рештки, там відходи, в тому числі від виробництва, від переробки туш скота. Бачимо нутрощі. Тельбухи великої рогатої худоби, бачимо голови, кістки, роги, зуби. Бачимо тут дуже багато рештків великої рогатої худоби. Тхне неймовірно. Ми знаходимося тут через те, що місцеві жителі поскаржилися нам на неймовірний сморід, який йде з цього місця. Якісь відходи вже є перегнивші, якісь проходять процес гноїння, тобто їх було викинуто нещодавно. Поруч дійсно, метрах в 100, знаходиться підприємство, яке здійснює свою діяльність, основним видом діяльності якого є виробництво м'яса. Також супутніми видами діяльності даного підприємства є вирощування великої рогатої худоби та свиней, а також оптова торгівля м'ясом. Підприємство називається «Прибуткова справа». До 100 тисяч штрафні санкції такі можуть бути, якщо буде доказано. У цій ямі майже 200 тонн відходів, розповідає заступник начальника Кіровоградського району управління Держпродспоживслужби в області Юрій Озаряник. Чим загрожують? В першу чергу це екологічна безпека населення, повітря і всього, ґрунтових вод. Це дуже такі неприємні факти. Ці ями ще залишились від, колись тут був совхоз «Заря», ще при Радянському Союзі, тому ці продукти могли ще й накапчуватися з тих часів. Тому що таке маленьке підприємство, воно, ми ж моніторимо, ми знаємо, скільки воно переробляє за рік. Воно саме не могло скільки назбирати всіх продуктів. Тут треба розбиратись. Спілкуватися на камеру співвласник підприємства «Прибуткова справа» Олександр Буц не захотів. Ситуацію прокоментував телефоном. Справа в тому, що боянь по Кіровограду, в районі Кіровограда, не одна, їх багато. І в тому числі і ті, які, скажімо, підпільні. От. Ми про це знаємо, але, скажімо так, це не наша парафія давати оцінку цьому. Тому хто вивозить і що вивозять, ми не знаємо. У нас інша, скажімо, напрямок. Ми здавали на ветзавод, а потім здаємо підприємство, яке знаходиться в Херсоні. Тому до цього ми не маємо відношення. На даний час взяті пояснюючі записки від керівництва забійного пункту «Прибуткова справа». Поки ведемо розслідування. Марія Староста, Роман Сташенко, «День за днем».